Легка хвиля, Олімпіум чи циклон – такі назви для Дніпровського стадіону пропонують містяни. Зараз він носить ім'я радянського футболіста Петра Лайка. Придумати найменування оновленій спортивній арені запропонував мер Борис Філатов. Мовляв, переможець увійде в історію. Тож під постом міського голови у Фейсбуці дніпряни вже залишили сотні коментарів. Хто обиратиме найкращу назву і коли відкриють нову арену, Альбіна Гриненко дізнавалася. Новий трек завдовжки 400 метрів та 8 професійних бігових доріжок. А ще зони для штовхання ядра, метання диска, молота, списа, для стрибків у висоту та довжину з жердиною. І трибуни на понад 2000 місць. У Дніпрі ремонтують стадіон на вулиці Універсальній. Роботи тривають вже четвертий рік, бо не обійшлось без труднощів. Ми столкнулися дуже зі складною, з великою проблемою. Це високий рівень ґрунтових вод. Рівень води піднімався містами до 70 см від поверхності землі. Тобто, звісно, що привело до того, що ми проводили зміни в проєктному рішенні. Був вихід з положення, це методом буріння, установка свай. Нині проєкт виконали на 99%. Залишилися фінальні штрихи. Сантехніка вся зроблена, електрика зроблена, трибуни готові на 100%, там косметичні залишились деякі доділки, тобто, як ребята зараз доділюють, видно. І під трибунне приміщення там 95% вже готовність. А також залишилося прокласти газон для футбольного поля й озеленити територію. Планують закупити найкраще італійське спортивне обладнання, яке використовують на Олімпійських іграх. Стадіон минулого вагоноремонтного заводу імені Кірова нині носить назву відомого радянського футболіста Петра Лайка ще з 2015 року. Утім, вона є неофіційною. Нині ж після його реконструкції хочуть обрати нову назву. І мер міста пропонує це зробити дніпрянам. Чи вже є якісь варіанти? Стадіон легкий. Я б назвав, ну, легка хвиля. Типа Дніпро, хвиля, да? Легка, типа легкий, легкоатлетична. Ну, я пам'ятаю всі, як стадіон МРЗ. Думаю, так і повинно залишатися. Я б, мабуть, назвав би Олімпіум. Запропонувати свої варіанти можна у коментарях під постом мера у Фейсбуці. Потім спеціальна комісія обере найкращі. Дніпряни написали вже сотні найменувань. Стадіон Янтарний, учитывая його розположення і красоту. Лелека – символ України, оберіг родинного затишку. Амур-арена. Назва стадіону – гард. Стійкість, витривалість. Супер-мега-стадіон. В городі Дніпр будуть звати СМС-кай. Стадіон «Циклон» – названня одної з ракет-носителей ІМЗ. Можуть назвати Дніпрополь? На арені зможуть займатися і професійні спортсмени, й аматори. Утім, лише у спортивному одязі. Наша легкоатлетическая арена, она будет практически единственная в Украине в таком вот уровне, топ-уровне, позволяющая нам принимать топ-соревнования европейского уровня. Стадіон планують відкрити вже цієї весни. А ось яку назву він носитиме та коли її обиратимуть, міський голова поки не розповів. Альбіна Гриненко та Іван Біленко. Деталі.